Скандальна реконструкція. Масову вирубку дерев на вулиці Яворницького оскаржують в Дніпропетровському окружному адміністративному суді. Проте місцеві жителі та активісти побоюються, що поки суддя винесе рішення, рятувати буде вже нічого. Наразі дніпряни намагаються відстояти хоча б з десяток лип, розташованих внизу вулиці. Вони цілком здорові і ще можуть простояти щонайменше століття. Проте за проєктом вони теж йдуть під ніж. 12 старих лип хочуть захистити від варварів жителів вулиці Яворницького. Вони були висаджені ще в 60-ті роки минулого століття, коли будували ці будинки. Люди вийшли на вулицю і майже 2 години простояли біля цих дерев, аби комунальники їх не зрубали. Тетяна Сулим проживає в 5-поверхівці на перехресті вулиць Яворницького та Івана Акінфієва. Жінка разом із сусідками хоче зберегти хоча б дерева під своїми вікнами. Липа живе 300 років, хай живе. Зачим її рубати? Це наше життя, це наш кислород тут. Обурені дніпряни звернулися по допомогу до активістів. І зранку середи на вулицю Яворницького майже у повному складі приїхала громадська рада при голові Дніпропетровської облради. Люди налаштовані рішуче. Зробимо все, фізично не дамо спилювати ті липи, які знаходяться от біля того будинку. На жаль, ми не змогли, тому що законних рішень це може прийняти тільки суд. Наскільки мені відомо, заява в суд вже подана. Заяву подали до Дніпропетровського окружного адміністративного суду. Додатково волонтерський центр допомоги військовим та цивільним «Вільна доля» звернувся з інформаційними запитами до голови облдержадміністрації Олександра Бондаренка та очільника Дніпра Бориса Філатова. Людям не зрозуміло, чому роботи з реконструкції вулиці Яворницького стартували до проведення тендеру на 122 мільйони гривень. Електронний аукціон призначений тільки на 3 червня. Хто ж тоді виконує роботу достроково? Федерація організація, так, проекти рішення, генплан реконструкції, все виложено в інтернеті. Справа в тому, що ще тендер не відбувся. Не знаю, ми за тендер не відповідаємо. Виходить, тендер ще тільки має відбутися, а вже зрозуміло, яке підприємство отримає перемогу. Тому й почали реконструкцію заздалегідь. Окрім пересічних дніпрян, постраждали й підприємці. КП «Благоустрій» хоче демонтувати одноповерхову будівлю, де вже 17 років продають доочищену питну воду. Я не знаю, кому що загорілося, значить, це реконструкція цієї вулиці. Ні єдиного документа законного ми не отримали. Нас відсюди, так сказати, виганяють. Надійшло вже 3 приписи про демонтаж нашого кіоску як малої збірної архітектурної форми, каже Олександр. Хоча насправді це капітальна будівля із цегли, із залізобетонним перекриттям. Причому розташовується вона у дворі, на прибудинковій території, а не на тротуарі вулиці Яворницького. Тож Заславські намагаються відстояти свої права на власність у господарському суді, аби вберегти сімейний бізнес від краху. Любов Бурлакова, Сергій Язовський. Новини на Д1.